Людина жалоба за загиблими у Дрогобичі при спущенні прапори. Вибухнуло о 2:50 ночі. Є жертви та поранені. У місті Дрогобич злетів у повітря житловий будинок. Вибух у багатоповерхівці забрав життя двох жильців. Обвалились поверхи з четвертого по перший. Рятувальники розбирають завали. На місці працюють кінологи, шукають можливих жертв. За попередньою інформацією, міг вибухнути газ. Однак, якщо придивитись на вікна сусідніх квартир, то вони цілі, вибухової хвилі не було. Тож версія про газ вже не основна. На місці аварії працює наша кореспондентка Марічка Кужик. Марічко, вітаю. Чи вдалося когось відшукати і чи відомо тобі ще якісь версії трагедії? Вам слово. Руслане, ми увесь день сьогодні чергуємо біля будинку, де стався обвал, і от щойно знайшли ще одну людину під завалами. Чи жива ця людина, поки що не знаємо, але рятувальники не припиняють ні на мить пошукової операції. Кілька сот рятувальників та правоохоронців тут працюють. Зруйновано увесь під'їзд з першого по четвертий поверх. Тут утворився велетенський отвір. Двох загиблих уже знайшли, але під завалами, впевнені, пожильці і рятувальники ще є люди. Мабуть, під завалами все-таки ще є люди. Чи вони живі, чи ні, я не можу вам про це стверджувати. Є тут і чоловік, який стверджує, що до нього зателефонувала дівчина з-під завалів і благала про допомогу, але поліція і рятувальники цю інформацію не підтверджують. Вона перезвонила і попросила допомоги, вона ще жива. І я хотів би її спасти. Що стало причиною трагедії, достеменно невідомо. Версій у поліції є кілька. Серед них вибух газу і втручання у несучі конструкції будинку. Можливо, це було вибух, чи це було порушення конструкції. Конструктивні порушення, проводилися роботи порушення конструкції, яке призвело до цього обвалу. Буде вже більш детально, коли відпрацюють слідчі групи. Нам вдалося поспілкуватися із потерпілими. Це мати та двоє дітей, які вціліли під час обвалу. Батька досі шукають під завалами. Коли під'їсти? Полетів униз. Жінка не спала, сама збиралася на роботу. Вибуху вона не чула, проте чула, як будинок почав тріщати. Ці звуки починають приближатися, і вони дуже такі схожі на, як кидають каміння або паде град. Я чула голоси своїх дітей, ще сусідів. Голосу свого чоловіка я не чула взагалі. Сина чула, він дуже кричав. Мені було дуже страшно, я не мала чим дихати. Та я кричала, я молилась. У лікарні зараз 7 постраждалих, серед них 4 діти. Першими рятувати людей кинулися ось ці хлопці. Під час обвалу вони гуляли центром міста, побачили, що на повній швидкості сюди мчать швидкі, тож рушили за ними. Ну так кричали вони зразу всі, тому ми їх діставали, бо вони кричали з тих під завалів. Четверо дістали зразу, вони на горі були, а одну під плитою, там де домкрат стоїть. Рятувальники вже опитали пожильців і з'ясували, хто був у ніч трагедії удома. Тож, кажуть, нині під завалами може ще бути, ймовірно, четверо людей, серед них і 5-річний хлопчик. Зараз усіх пожильців евакуювали, дехто поїхав до родичів та друзів. Іншим пропонують тимчасове житло. Пошукові роботи тривають і досі не зупиняються. І наразі не маємо підтвердження того, що людину таки знайшли. Руслане. Дякую, колего. Нагадаю, у Дрогобичі стався вибух у житловому будинку. Загинули люди. Рятувальники не виключають, що під завалами ще можуть бути люди.